Три тижні в центрі та три роки на контракті в Збройних силах України перебуває 29-річний Євген Демарчук. Чоловік приїхав на курси підготовки сержантського складу з Київщини. Робили різні види задач, які раніше, які прийняли від канадців і інших держав. Більше сравнювали їхні види бою, як вони відпрацьовують завдання, як ми відпрацьовуємо завдання, а також масу різних видів планування попереднього і, в общем, різні види бою. В Україні такий курс можна пройти або на Київщині, або у Миколаєві. Тут навчають керувати особовим складом сержантів та майбутніх сержантів різних родів військ. Триває це місяць. Кожний сержант, кожний військовослужбовець, який мріє стати сержантом, виявив командирські здібності, направляється спочатку сюди на навчання, де протягом місяця він проходить базовий курс лідерства, де його навчають роботі з людьми, роботі з особовим складом, керувати, дають навички по педагогічних, гуманітарних спрямованостей. Після того, як він закінчує курс навчання лідерства в нашому навчальному 203-му центрі, його направляють на навчання за фахом, де він вже як фаховий командир відділення, командир танку або інший спеціаліст проходить навчання безпосередньо за своїм фахом, і після цього він вже готовий сержант, становиться на посаду. В Миколаєві з цими військовими, окрім українських, працюють інструктори з Канади. It's a terrific force. В першу чергу це армія, це обмін досвідом, це новий досвід для нас. Також ми намагаємося передати свої знання, щось нове привезти додому. Співпраця продуктивна, гарна країна, нам тут подобається працювати. Зараз на курсі перебуває близько 50 осіб. Точну кількість не повідомляють, військова таємниця. Чоловіків розбили на групи. Поки одні вивчають теорію, інші здають нормативи з фізичної підготовки. Заняття лекційні, практичні заняття, де вони отримують якісь необхідні знання там по напрямкам, практичні навички по керуванню особовим складом. Да, у нас є смуга реакції лідера, де вони можуть відпрацьовувати виконання завдання в складі групи. В групі, які військовослужбовці з різних частин, і вони зіштовхуються з такою ситуацією, де необхідно знайти спільну мову з усіма військовослужбовцями, аби виконати завдання поставлене. День сержанта відзначають 18 листопада. Згідно указу президента України номер 153 від 19 квітня 2019 року. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.